Євросоюз з кожним днем стає ближчим до України. І гостем сьогоднішньої нашої програми є професор Національного університету водного господарства і природокористування, голова громадської організації «Регіональний центр євроінтеграційних проєктів» Леонід Кожушко, який нещодавно повернувся з 25-го світового економічного форуму в Польщі. Вітаю вас у нашій студії. І розкажіть, будь ласка, з якою метою ви відвідували цей форум і скільки представників з Рівненщини там було? Ну, ми сьогодні знаємо, що світ швидко і динамічно змінюється. Появились нові виклики, нові загрози. Ось це і тероризм, це і гібридні війни, це і конфлікти різні, і проблема біженців, візьміть, де взялася. Ось. Тому мені було інтересно, як на ці процеси дивляться європейське співтовариство. Ну, крім того, я працюю з молоддю, студентами, їм також треба доносити ось ці процеси, і як реагувати на ці процеси, як знаходити відповіді на ці такі от загрози і виклики. То розкажіть, які представники Рівненщини були? Чи ви були єдиним представником? Ну, наразі в мене немає ніяких відомостей, що хтось був з Рівненщини. Я думаю, що, напевно, я був один представник із Рівненської області. Університет водного господарства вперше бере участь в даному форумі? Я думаю так, що це ми вперше прийняли участь в такому потужному форумі європейського рівня. Розкажіть, як отримали запрошення і чи плануєте брати участь в наступні роки, чи вже запрошували? Ну, я просто один день проснувся і прийшов на роботу, почитав в електронній почті, що мене запрошують на, можемо показати, на такий форум. А запросив мене Інститут східноєвропейських досліджень, голова ради цього форуму Зігмунд Бердиховський. І я відкликнувся, звичайно, з задоволенням поїхав і не жалкую про це. А розкажіть, хто з України взагалом був, які відомі персони? Ну, з України, українська делегація була досить така потужна, понад 145 учасників було з України, і це, перш за все, народні депутати, я ось тут їх написав, це Олег Барна відомий, Максим Бурбак, голова фракції Народного фронту, Владислав Бухарєв, Артем Вітко, Михайло Хміль, Сергій Висоцький, відомий журналіст, Валентин Дідич, Олександр Домбровський, Антон Геращенко, Олександр Герега, Дмитро Голубєв, Валерій Давиденко, Наталія Королевська, також відома. Ну і міністри були Володимир Демчишин, голова агентства Ксенія Ляпіна, були відомі політики наші, які вже відійшли від, так сказати, державної влади. Це Олександр Мороз, це Леонід Кажара, Марина Станійчук, Дмитро Олійник, Олексій Плотніков і Василь Чушко. Були також наші відомі політологи, які дуже часто приймають участь в шоу різних. Це Микола Сінгуровський, Андрій Єрмолаєв, Матвій Ганапольський, сьогодні він веде передачу «Ехо України», Єген Манда, Магда, Андрій Окар та інші. А розкажіть, про що переважно говорили на форумі українська сторона? Ну, якщо говорити про Україну, які теми піднімали, взагалі я хотів би відмітити, що проблеми України були на першому місці. І ось було 9 таких панельних дискусій, які стосували саме України. Це гібридна війна, обличчя і простори 21 століття, там був модератором Микола Сінгуровський. Україна, реальні кроки до європейських стандартів підприємництва, там була Ксенія Ляпіна. Обличчя корупції, що сьогодні досить актуально для України, там Юрій Лавренюк вів цю секцію. План Маршала або буря в постелі для України, це Валерій Пекар, це відомий такий аналітик, досить потужний, володіє англійською мовою і так далі. Українська модернізація – ключовий пункт європейської безпеки. Це також важлива тема сьогодні, актуальна тема для України. Там була Наталія Королевська. Українська енергетика – пошуку нових джерел. Модератором був народний депутат Олександр Добровський.
досить багато і досить так детально було розглянуто проблеми енергетичного забезпечення України. Мова йшла про газове забезпечення, про співпрацю з Росією. Ось, звичайно, були різні підходи. Ну, азербайджанський панеліст говорив, що Україна неправильно зробила, що зорієнтувалася тільки на російський ринок газу, необхідно було диверсифікувати цю діяльність. І тому ось таким чином, ну, я, наприклад, навіть подискутував з Олександром Добровським про те, щоб Верховна Рада прийняла закон, який би забезпечував дешеві кредити для тих людей, які хочуть поставити, наприклад, сонячні батареї чи теплові насоси. Яка була реакція? Ну, реакція була така, що це не так просто, це треба, щоб уряд вийшов з ініціативи і так далі. Ось, а я думаю, що якби прийняли такий закон, це було, прийняли, було б багато позитиву. Українська криза проти світової системи безпеки вів цю секцію Клаус Вітман з Німеччини. І дуже, ну, акцентувалася увага на конфлікт в Україні, на кризу в Україні, що якщо ця криза буде продовжуватись, то Європа себе буде почувати не досить гарно, якщо ми не цей конфлікт не ліквідуємо. Україна – промисловість інвестицій в нових умовах. Це Федерація роботодавців Дмитро Олійник вів. І остання панельна дискусія – децентралізація влади, процес користі ризики. Була відома політик Марина Ставніщук. Також були різні пропозиції, плюси, мінуси оцінювалися, але в цілому оцінювалися позитивно цей процес. А ви казали, що однією з дискусій була корупція, обличчя корупції. Розкажіть, що наші політики і представники України взагалі говорили про корупцію і як цю дискусію сприйняли закордонні представники? Ну, в основному це були молоді депутати, нові депутати. Вони, звичайно, оцінювали негативно цю... Звісно, як ще вони можуть оцінити? Так, негативно оцінювали. Звичайно, пропонували різні варіанти боротьби. Ось, але я думаю, тут основний пріоритет повинен зроблений на формування такої ефективної антикорупційної державної влади. А і наскільки це можливо в сучасній Україні сформувати антикорупційну державну владу, коли одні ті самі люди при владі просто міняють забарвлення своїх прапорів, скажімо так, політичних, от і погляди залишаються ті ж, методи залишаються також ті ж? От відповідь на це запитання дуже була така ґрунтовна на останній заключній підсумковій пленарній дискусії. Вели цю дискусію представники Франції, Польщі, Чехії, Австрії, навіть принц Ліхтенштейну був присутній. І там, а тема цієї дискусії називалась «Капіталізм в 21 столітті. Які цінності сповідують?». Якраз там говорилось про ці цінності, які повинні сповідувати та чи інша влада. Які це цінності? Це цінності, це, по-перше, чесність, порядність, відповідальність, професійність. І особливо мені сподобалось одне слово – це солідарність. Тому що мова йде про те, що влада, державна влада була солідарна своїм населенням, своїм народом. Якщо народ погано себе почуває, то і влада повинна також відповідно. Ось. І ось ці цінності, такий висновок вони зробили, ці панелісти, що можуть забезпечувати тільки дві речі сьогодні. Це демократія, справжня демократія, і капіталізм вони назвали. Ну, у нас в Україні, може, слово капіталізм ще не так прижилось, а ринкова економіка. Ось. Тобто дві речі, які можуть забезпечити успіх і розвиток, прогрес, це от демократія і ринкова економіка. І, а ці речі, фактори, в свою чергу, повинні забезпечувати чи гарантувати запровадження, формування ефективного державного менеджменту, антикорупційного, і формування сучасного, такого висококультурного, грамотно-політичного громадянського суспільства. От коли ці речі сформуються в Україні, я думаю, тоді і результат буде позитивний, і ми зможемо вийти з цієї кризи і
рухатись вперед до Європейського Союзу. Ну, а ясно, що Європейський Союз, якщо ми не будемо сповідувати такі цінності, якщо ми не запровадимо такі цінності і не запровадимо такі інституції, які би гарантували ці цінності, то, звичайно, буде ще процес якийсь для того, щоб пройти оцей процес входження в Європейський Союз. Розкажіть, як українські представники реагували на критику з боку зарубіжних представників? Вони її сприймали? Такої реакції мовчазно сприймали, такої реакції особливої не було. Єдине, там був такий варіант, коли іспанський панеліст сказав, що сьогодні от стосовно конфлікту в Україні, що практично боротьба йде між двома монстрами, між двома державами, це Росія і Америка, ось так в глобальному масштабі, так? І на території України якраз цей конфлікт. То Олег Барна, народний депутат, заперечив цьому іспанцю, сказав, а де ж тоді американські солдати в Україні? Їх же нема, Америка по суті не воює. Ну той говорить, я мав на увазі не безпосередньо військову агресію, а просто в глобальних масштабах іде боротьба, кожен хоче зайняти свою позицію. До речі, хотів би доповнити тут таку проблему, що якщо раніше був двохполярний світ, тобто Радянський Союз і Америка, НАТО і СЕВ, то сьогодні, після розвалу Радянського Союзу, багато експертів пропонували, що буде будуватись багатополярний світ. Тобто це Бразилія, Індія, Китай, який сьогодні прогресує, до речі, валовий продукт Китаю вже понад 8 трильйонів доларів. Ось. Але ж так трапилось, що ось Росія сьогодні хоче зайняти цю позицію, бути правонаступником Радянського Союзу, і ось ці конфлікти, і ми сьогодні бачимо в Україні конфлікти, ми бачимо в Сирії конфлікти, і ще невідомо, може, ще десь будуть конфлікти, сьогодні і в Молдавії, там, і в Придністров'ї. Тому ось така ситуація, і це нові виклики, нові загрози, і суспільство повинно реагувати відповідно, і реагувати через оці цінності, о яких говорили на останньому підсумковому засіданні. Скажіть, от, яке місце, на вашу думку, Україна займає або займе в тому багатополярному світі, який буде створюватися або вже починає навіть створюватися? Ну, маючи такі конкурентні переваги, як Україна, це і геополітичне розташування, це і ресурси, природні ресурси, це і висококваліфікована робоча сила, це і інтелектуальний ресурс, маючи такі ресурси, маючи такі конкурентні переваги перед іншими країнами, і збудувавши нову систему влади, ефективну систему влади, звичайно, Україна займе свою позицію, тому що іншого шляху немає у нас. І ми повинні бути багаті, і ми повинні бути сильні. Тому що сьогодні такий принцип, хто багатший, той і сильніший. Ну, ніби в Україні з ресурсами все гаразд. Розумні люди в нас є, але чомусь ми не такі багаті, як нам би хотілося, і не такі багаті, як, наприклад, ви попередньо ще до розмови в ефірі розповідали про Швейцарію, де 8 мільйонів населення, і Україна, де понад 40 мільйонів населення, і різниця колосальна. Так я ще раз кажу, я ж вже говорив, поки ми не збудуємо державну владу, державний менеджмент на таких цінностях, які є сьогодні в Європі, до тих пір ми не будемо. А як ми збудуємо це? А для того, щоб будувати це, треба сформувати громадянське суспільство, яке б правильно вибирало політиків, і яке б вибирало не за словами, обіцянками, а за результатом. Розкажіть більш детальніше про той державний менеджмент, який ви собі уявляєте в нашій державі. Ну, це окрема розмова, я думаю, сьогодні це ми не встигнемо, але... В принципі, дещо ви могли би розказати, аби зацікавити наших глядачів? В принципі, я думаю, що ці моделі вже є, вони відомі. І, наприклад, модель та ж польська, яку запровадив реформатор Лєшик Бальцерович, до речі, він був одним із гостей на цьому форумі, то ми просто можемо скористатися, адаптувавши їх до наших умов, і будувати. Але основні принципи побудови – це ті, що я вам
говорив, це і чесність, і порядність, і відповідальність, і професійність, і освіченість, і так далі. Але це окрема розмова. Розкажіть, скільки взагалі країн взяло участь, і які саме країни взяли участь у форумі в Польщі? Багато країн, понад 60 країн. Ось, і всіх перерахувати неможливо. Ну, це і Європа, європейські всі країни, однозначно. Це і Америка, і Ізраїль, це і Китай, і Японія. Тобто, особливо велика делегація була, напевно, не менше, ніж українська, із Китаю. А про що говорили з Китаю представники? Адже там відомо, що там комунізм наразі. Ну, так особливо я був на одній панелі, де був китайський представник великої корпорації. Ну, він говорив про результати своєї корпорації, про результати своєї роботи і те, що сьогодні в Китаї дуже багато компаній і корпорацій, які виходять на передові позиції в світі. Це вже є результат от того ж самого менеджменту. Тому що без ефективного менеджменту добитися сьогодні в конкурентному середовищі, яке сьогодні в світі існує, це неможливо. А розкажіть також ще більш детальніше, які особи зі світовим ім'ям були на форумі, ви вже трохи згадували, але можливо ще хтось? Ну, на цей раз, як я вже говорив, що відкрив цей форум президент Польщі Анджей Дуда. До речі, в своїй промові він говорив багато про Україну, про те, що конфлікт цей не можна заморожувати, про те, що треба допомагати Україні вирішувати цю проблему, про те, що і Америка, і НАТО повинні прийняти активну участь в цьому. І ясно, що Польща не хоче, щоб під кордонами був такий конфлікт, і він досить так підтримав Україну в цьому плані. Була, виступала також Єва Копач, прем'єр-міністр Польщі, яка звернула увагу на проблему біженців. Якраз в цей момент, там, ви знаєте, що в Європі така проблема виникла, і вони, Польща досить так критично відносилась до цих процесів, тому що Євросоюз якби просив їх прийняти ще біженців, але вони поки що не це саме. Ну, були також, були президент в Македонії Георгій Іванов, президент Хорватії Колінда Грабар-Кітарович, міністр оборони Грузії, ну, Ярослав Качинський. До речі, Ярославу Качинському вручена премія форуму «Людина року» 2015. От він, як відомо, сьогодні в опозиції до нинішньої влади, але ось бачите, що він має популярність, має свою вагу в політиці Польщі, в європейській політиці. Розкажіть, як представники європейських країн і взагалі світових країн оцінювали нібито виконання мінських домовленостей, те, що зараз на Донбасі відносно затишше, от яку вони думку мають з цього приводу? Ну, більшість, звичайно, оцінювала позитивно ці речі, ці процеси. Вони вірять в те, що буде перемир'я чи ні? Вірять. Ну, вірять, що все-таки треба йти дипломатичним шляхом, мирним шляхом, і цей конфлікт, як один сказав, розрулити. Хоча були і інші думки, що треба тільки військовим шляхом. Це і хто такі думки висловлював? Ну, були і там, от той же іспанець, і інші там були такі, ну їх небагато було. Тим не менше вони говорять, але Україні не допомагають. Про допомогу Іспанії я ще поки не чула. Так. Ну, поки що так, але ж будемо надіятись на краще. Ну, хотів ще підкреслити, що оцей форум, польський форум, він був це ювілейний 25-й, і його вже тепер називають польський Давос. Ви знаєте, що форум Давосі – це досить такий більше за статусом вище, але це є польський Давос. Розкажіть, які особисто для себе висновки ви зробили з цього форуму, адже ви вперше на ньому побували. От і розкажіть в тому числі про тих представників України, от які ви зробили висновки щодо того, що говорили вони, от і наскільки вони самі вірили в те, що вони говорили. Ну, я для себе зробив висновок вже давно, що я як викладач, як педагог,
Моя місія тепер така, щоб пропагувати ідеї, теорію менеджменту серед і студентства, серед молоді, і серед взагалі населення. Ось. Тому мені було дуже інтересно, як оцінюють такі речі учасники цього форуму, от про ті цінності, які говорилися, про цінності того ж капіталізму. Ось. Тому я думаю, що дуже правильно, і це я взяв для себе ще, підтвердив свою позицію тим, що треба і далі рухатись по цьому шляху. І підкреслювалось не на одній дискусії, на багатьох дискусіях, де говорилось про Україну, що треба думати про громадянське, ще раз повторююсь, громадянське суспільство, яке правильно обирало собі владу, яке правильно приймало рішення, яке б мало новітнє мислення, яке б мало проєктне мислення. Тому що сьогодні дуже проблематично з цим у нас. Ну і стосовно того, що все-таки нам сьогодні треба зробити такий крок. От, ми говоримо багато про модернізацію, про реформи. І там дещо робимо локально, дещо робиться, там поліцію реформуємо, там ще податкові речі реформуємо. Але наскільки я от зрозумів з деяких виступів, що треба всеохоплюючий проєкт, розробити всеохоплюючий проєкт реформи. Не так по одних напрямках діяльності, а всеохоплюючий проєкт реформ, де буде розписано поетапно, що за чим і як робити. І все між собою буде пов'язано і координуватися. А щоб розробити цей проєкт, необхідно команда проєкт-менеджерів, так за кордоном називають. Ясно, що треба залучити і закордонних спеціалістів, і у нас вже в державі є такі спеціалісти. І ось розробити такий проєкт, всеохоплюючий, і реалізувати його через методологію управління проєктом, так сьогодні відома проєкт-менеджмент. То все ж таки розкажіть, наскільки ви оцінюєте промови українських представників, наскільки вони були змістовними взагалі? Я думаю, що ось молоді політологи, молоді депутати, які ось той же Висоцький, вони, думаю, сьогодні правильно і позитивно оцінюють такі ось речі з точки зору формування у нас таких цінностей. Ось, і відповідно формування державної влади на цих цінностях. Я бачу, що і ми всі бачимо, напевно, по тих виступах, по тих діях, які вони здійснюють в Верховній Раді, що вже щось вони пропонують, якісь речі, які дадуть результат найближчим часом. Ну, а далі будуть ще більш молоді приходити і так чином, таким чином будуть впроваджувати нові підходи до формування державної влади. Розкажіть, скільки днів взагалі тривав форум, і після повернення з нього, чи ви вже почали якісь перші кроки, аби розповісти якнайбільшій кількості населення про те, що ви почули, і запровадити дійсно громадянське суспільство, про яке ви говорили? Ну, був форум 3 дні. Ось ми там, ясно, що працювали активно. Ну, я після завершення, після приїзду вже виступив у нас на конференції в університеті, і перед студентами постійно говорю, і ще буду виступати, і ось у вас на телебаченні. Як сприйняли ваші студенти? Студенти дуже з інтересом сприйняли, тому що вони, от особливо магістри, вони все нове сприймають, вони розуміють ці речі. Так що ми надіємося на те, що вони будуть активними членами нашого громадянського суспільства. Дякую вам за цікаву розмову. Дякую. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні нашим гостем був професор Національного університету водного господарства та природокористування, а також голова громадської організації «Регіональний центр євроінтеграційних проєктів» Леонід Кожушко. Він розповів про результати 25-го світового економічного форуму, який проходив у Польщі. Дякую, що дивилися. Залишайтеся з ритмом.